Сергій Поліщук – батько восьмирічної Ані, яка ходить у другий клас. Каже, у доньки часті болі у животі, тож до шкільного медпункту Аня звертається чи не щодня. Коли болить живот, він може після лікарні, або на фізкультурі боліти, або просто так. Я ходжу до лікаря, даю таблетки, якщо потрібно. Наскільки я чув, зараз мають сократити на півставки на врачів. І я, як батько, переживаю по цьому поводу. У Вінницькій школі-ліцеї номер 7 – 1180 учнів. Навчання позмінне – з 8 і до 19.30. Робочий день медсестри закінчується значно раніше навчального процесу. Стосовно медичного пункту, у нас чудова медична сестра, але є проблеми, тому що вона працює на одну ставку. І це вона, в принципі, до 16 годин. І в той самий період, коли найбільш потрібно, тому що малеча другій зміні, на превеликий жаль, медичної сестри немає. Ми завжди піднімаємо це питання. Було б доречно все ж таки, щоб діти мали можливість отримати медичну допомогу на протязі усього дня. Наразі в області у такому режимі працюють усі школи. Посади медсестри, як такої, у навчальних закладах немає. В штатних розписах загальноосвітніх навчальних закладів посади медсестри немає. Традиційно так склалося, що за угодою із лікувальними закладами навчальні заклади отримують медичну допомогу від тих закладів, які розташовані на їхній території. Оскільки зараз проходить реформа в галузі охорони здоров'я, то ми очікуємо, що, можливо, будуть внесені і зміни в систему забезпечення медичного забезпечення навчальних закладів. У 7-му ліцеї ми знімали у першій половині дня, тож медсестра ще була. До 4-ї години я працюю офіційно від центру матері дитини. Зараз почастішали випадки звернень з алергічним, здебільшого алергічні рініти, оскільки почали розвиватися дерева, почало зійшов сніг, оце листя, яке залишили ще з осені, то є дітки з алергіями, але поки що ще не так багато. А що робити, якщо учнів стало погано, а робочий день медпрацівника вже закінчився? Відповідь на це питання шукали під час засідання колегії охорони здоров'я. Ті накази, які ми мали, вони виключають практично шкільних лікарів, а разом з тим і виключається шкільна медицина. Тут треба вирішувати питання по шкільній медицині, або має за пацієнта школяра відповідати сугубо сімейний лікар, що для міста це дуже складно, тому що в школи нас нараховують біля 1000 дітей, в сільській місцевості 200-300, або щоб в школі залишилась медична сестра в дві зміни. Юлія Симотюк, Вадим Демець, Вадим Наумчак, Андрій Нестеров, телевізійні новини Вінниччини.